Американець Філ Террі провів експеримент та помітив, людина у середньому витрачає 8 секунд на споглядання однієї картини. Проте для того, щоб мистецька робота справді вразила глядача, потрібно значно більше часу. Акція «Слов Art Day» або «День неспішного мистецтва» вперше пройшла у Полтавському художньому музеї імені Ярошенка. Основне її завдання, говорять організатори, зупинити свій погляд на одній картині хоча б на 10 хвилин. Можливо, обмінятися думками, зрозуміти сенс роботи, звернути увагу на технічне виконання. Для неквапливого споглядання обрали 5 полотен, а саме «Табун коней» Адольфа фон Беккера. Це або захід сонця, або світанок. Я схиляюся більше до того, що все-таки світанок. Картина «Вже сонце низенько» Івана Марчука. «Вже сонце низенько» відомого українського художника Івана Степановича Марчука. «Ворона у павичевому пір'ї» Мельхіора де Хонтекутера, автопортрет Івана Зайцева авторства Миколи Ярошенка та святочне вираження Миколи Пимоненка. Дивитися на картини не 8 секунд, а 10 хвилин, зізнаються відвідувачі, сподобалось. Я фахівець в сфері економіки, я там вмію читати там баланс, таке інше, бізнес-плани. Ну, для мене сьогодні відкриття, що картини, їх треба теж вміти читати, пізнати цю картину для себе. Організатори заходу сподіваються, що така акція у стінах художнього музею матиме продовження. А ще вірять, повільне споглядання мистецтва стане гарною звичкою у відвідувачів виставок.